Рішення, яке буде прийнято міською радою. Я не зрозумію. Ви кажете, які будуть пропозиції? Говорю, негайно виконати рішення, яке буде прийнято. Негайно не можна виконати, є трудове законодавство. Ви його виконуєте негайно. Негайно не буває негайно. О. Негайно можу завтра попередити. Купіть слона на слайд. Цілому є пропозиція. Получається, Володимир, мені понятно, за що звільнити законодавство. Понимаєш? А що ви ставте, ставте, будь ласка, на голосування, пропозиції немає. Я ставлю на голосування вашого. Так. Скорочення посади. За 20, проти 1, утримався 1, не голосували 6, рішення прийнято.